ставте лайки під відео, ставте лайки під коментарях і обов'язково підписуйтесь на канал. Підозрюваного у причетності до заволодіння майном Нацгвардії, екс-нардепа та екс-власника будівельної компанії «Укрбуд» Максима Микитася відпустили під цілодобовий домашній арешт. Він пішов на співпрацю зі слідством. Пише прес-служба ВАКС, поінформований співрозмовник «Українська правда», далі УП, ознайомлений з процесом. Речниця Вищого антикорупційного суду Олеся Чемерис підтвердила ОП, що 2 грудня відбулося засідання суду у вищевказаній справі, але воно було закритим, тому іншим подробиць вона не повідомила. Водночас, за даними джерела ОП, на засіданні Микитась пішов на угоду зі слідством, частково визнав свою провину та погодився компенсувати збитки державі. Пряма мова. Від учорашнього дня його забрали в СІЗО, він під цілодобовим домашнім арештом. Що передувало? НАБУ і САП підготували підозру заступнику керівника Офісу президента Олегу Татарову в причетності до фальсифікації експертизи у справі Микитася, але генпрокурор Ірина Венедіктова відсторонила 4 прокурорів, які вели цю справу, і зупинила цей процес. Водночас НАБУ звинуватило Офіс генпрокурора в саботажі, а пізніше заявило, що Микитась добровільно відшкодував до державного бюджету 50 мільйонів гривень. Передісторія. З 2017 року НАБУ розслідує можливості зловживання та розкрадання грошей під час будівництва житла для Нацгвардії. Будівництво вела компанія «Укрбуд» Микитася. В обмін на земельну ділянку і площею близько 1 гектара в центрі Києва Нацгвардія мала отримати у житловому комплексі 50 квартир та 30 паркомісць. У 2016-17 роках сторони уклали додаткові угоди, за якими Нацгвардія відмовилася від цих квартир та паркомісць на Печерську в обмін на 65 квартир у будинку, що та ж компанія-забудовник зводила на околиці біля станції метро «Червоний хутір». Досудове розслідування встановило, що вартість цих квартир на 80,5 мільйонів гривень менша за ту, в яку оцінені квартири, що мала отримати Нацгвардія на старті домовленостей. Микитась отримав підозру від НАБУ у жовтні минулого року. 20 січня 2020 року його зняли з рейсу при спробі виліту з України. За даними УП, антикорупційні органи вважають, що на прохання забудовників нинішній заступник керівника Офісу президента Олег Татаров міг домовитись про написання позитивної для фірми експертизи. Її зробив Київський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр Міністерства внутрішніх справ. В свою чергу Євген Шевченко пише, сьогодні на суді під час обрання запобіжного заходу для експерта Дубаноса, який видав фіктивну експертизу по оцінці квартир Нацгвардії, було засвідчено, що в якості хабара він отримав паркомісце від Микитася. Але цікава новина полягає в іншому. Процесом вирішення питання і надання хабара експерту керував ніхто інший, як заступник голови Офісу президента України Олег Татаров і один з підозрюваних, а саме Максим Микитась. Уклав угоду зі слідством, пішов на співпрацю з детективами НАБУ, засвідчив скоєння злочину Татаровим і надав відповідні докази. Тепер вам, пане президенте Зеленський, потрібно якнайшвидше не тільки позбутися корупціонера під дахом ОП, а й звільнити того, хто вам його привів. А це, як відомо, пан Єрмак. І чим довше ви будете зволікати із прийняттям необхідних кадрових рішень, тим глибше будете опускатися в очах українців. Ставте лайки під відео, ставте лайки під коментарях і обов'язково підписуйтесь на канал.